Кількість загиблих у Дніпрі внаслідок російського удару зросла до 21 людини, серед яких одна дитина. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. За його словами, ще 73 дніпрянина отримали поранення чи травми, з яких 14 дітей. Врятовано 38 осіб, з яких 6 дітей. На місці рятувальники продовжують розбирати завали, шукають іще 35 людей. За повідомленням від міської ради, у місті Дніпро оголошено триденну жалобу за загиблими внаслідок російського ракетного удару. Зараз у Дніпрі є гостра потреба в донорах усіх груп крові. Пізніше в одній з дніпровських лікарень повідомили, що до них звернулися 18 людей, госпіталізували 8 і вже успішно провели 3 операції. До нас в відділення надійшла дитина, дівчинка 9 років з важкими ушкодженнями, сполучена мінно-вибуховою травмою. Струс головного мозку, перелом 2 стегон, дуже важкий, та осколкове поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий, за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. У той час речник повітряних сил Юрій Ігнат розповів, що росіяни вдарили по багатоповерховому будинку у Дніпрі ракетою Х-22, призначеною для знищення авіаносних груп у морі. Запуски проводилися із району Курська та Азовського моря. Командувач ВПС ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук заявив, що Україна не має вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. Маса бойової частини Х-22 – близько 950 кілограмів, а максимальна дальність – до 600 кілометрів.